У списках партій, що мають шанси пройти до Верховної Ради на парламентських виборах, зовсім небагато одеситів та представників нашого регіону. Так, у списках Слуги народу, екс-голова Лиманської райдержадміністрації Дмитро Наталуха, відомий одеський адвокат Андрій Костін. Раніше кандидатом від поліцили називали одеського політика Дмитра Співака, проте потім він відмовився йти від Слуги народу. Сьомий в списку батьківщини Андрій Кожем'якін, син колишнього начальника СБУ в Одеській області. Заступник голови одеської облради Олег Радковський отримав Прохідний 38 38-й номер у європейській солідарності наших земляків взагалі не знайшлося. Від опозиційної платформи за життя балотується відомий політик чинний нардеп Микола Скорик. Від новоствореного голосу на вибори підуть екс-виконувач обов'язків губернатора Одещини Соломія Бобровська та екс-депутат міськради Олександр Борняков. Останній – відверто непрохідний. Згідно з даними свіжого опитування соціологічної групи Рейтинг, прохідний бар'єр долають п'ять політичних сил. Абсолютним лідером виборчих перегонів залишається слуга народу. 47,5%. Також наразі прохідними є партія Опозиційна Платформа за життя, Європейська Солідарність, Батьківщина та голос Святослава Вакарчука.